Роберт Луїс Стівенсон. Острів скарбів. Частина четверта. Частокіл. Розділ 16. Розповідь продовжує лікар. Як було залишено корабель. Приблизно о пів на другу, або кажучи по-морському, коли пробило три склянки, дві шлюпки відчалили від Іспаньоли до берега. Капітан, сквайр і я обговорювали в каюті, що нам робити далі. Якби був хоч легкий вітерець, ми напали б несподівано на шістьох бунтівників, які лишилися на кораблі, знялися б з якоря і вийшли у море. Але стояв цілковитий штиль. До того ж увійшов Гентер і повідомив, що Джим Гокінс сів у човен і разом з піратами поїхав на острів. Ми, звичайно, не сумнівалися щодо Джима Гокінса, але дуже турбувалися за нього. Від наших матросів можна було чекати всього. І сказати правду, ми не сподівалися побачити його знову. Ми вийшли на палубу. Від спеки смола виступила пухирями в пазах. Скрізь у повітрі стояв такий сморід від болотяних випарів, що мене мало не занудило. У цій клятій протоці пахло пропасницею і дизентерією. Шестеро негідників незадоволено сиділи на баці під парусом. На березі коло гирла якоїсь річки видно було дві шлюпки, і в кожній вартував матрос. Один з них насвистував пісеньку. Чекати далі було вже неможливо, і ми вирішили, що я з Гентером поїду в човникові на розвідку. Шлюпки були праворуч від корабля, а ми з Гентером рушили прямо до того місця, де на карті було позначено частокіл. Помітивши нас, матроси, що оберігали шлюпки, очевидно, щось запідозрили. Пісенька урвалась. Ми бачили, як вони сперечаються, мабуть, вирішуючи, як бути. Коли б вони повідомили Сільвера, то, певно, все сталося б інакше. Та, очевидно, вони мали інструкції, ні за яких обставин не кидати шлюпок. Вони заспокоїлись, і один з них знову засвистів. Берег у цьому місці трохи вигинався, і я навмисно кермував так, щоб вороги не могли побачити нас раніше, ніж ми причалимо. Вискочивши на берег, я побіг щодуху, підклавши під капелюк для захисту від сонця шовкову хустинку і для певності тримаючи напоготові пістолети. Не встиг я пробігти і 100 ярдів, як побачив частокіл. Прозорий струмок бив з-під землі майже на самісінькій вершині невеликого пагорба. Біля струмка було поставлено рублену будівлю. В ній могли розміститися чоловік 40. Для рушниць у стінах будівлі було зроблено бійниці. Навколо розчищено широку ділянку, огороджену частоколом у 6 футів заввишки, без будь-якого входу. Перелізти через частокіл було дуже важко, а сховатися за ним від тих, хто сидів би в блокгаузі, просто неможливо. Засівши в блокгаузі, можна розстрілювати нападаючих як куріпок. Маючи добрих вартових і достатній запас провіанту, звідси можна відбивати напад цілого полку. Особливу увагу я звернув на струмок. Хоч у каюті на Іспаньолі в нас усього було вдосталь, і зброї, і амуніції, і харчів, і чудових вин, але там не було води. Я роздумував над усім цим, коли нараз пролунав жахливий предсмертний людський зойк. Хоч я не один раз уже стикався з насильною смертю, бо служив у війську герцога Кемберленського і сам був поранений під Фонтенуа, проте серце моє боляче стиснулося. «Загинув Джин Гокінс», – подумав я мимоволі. «Багато значить бути старим солдатом, але бути лікарем значить ще більше. У нашій справі не можна втрачати жодної секунди. Я негайно усе обміркував, поспішно повернувся на берег і скочив у човник». На щастя, Гентер був чудовий весляр. Шлюпка помчала, мов стріла, і незабаром ми опинилися знову на борту шхуни. Мої друзі були дуже схвильовані. Сквайр сидів білий, мов крейда. Добрий чоловік з гіркотою думав про те, на яку небезпеку підвів усіх нас. Один із 6 матросів, що лишилися на судні, почував себе теж, очевидно, не краще. «Цей чоловік», – сказав капітан Смолет, кивнувши в його бік, – «ще новак у таких справах. Він мало не знепритомнів, докторе, коли почув цей крик. Ще трохи він приєднається до нас». Я розповів капітанові про свій план, і ми почали обговорювати подробиці його виконання.
Старого Редрата ми поставили у коридорі між каютою та баком, давши йому для захисту 3 чи 4 заряджені мушкети. Гентер підвів шлюпку до кормового вікна, і ми з Джойсом заходилися навантажувати її порохом, мушкетами, сухарями, свининою. Потім опустили в неї бочку з коньяком і мою дорогоцінну скриньку з медикаментами. Тим часом Сквайр і капітан вийшли на палубу. Капітан покликав другого боцмана, який лишився за старшого серед 6 матросів. «Містер Генс», – сказав Смолет, – «нас тут 2, і кожен має по 2 заряджені пістолети. Того із вас, хто подасть сигнал на острів, буде вбито на місці». Бунтівники спочатку сторопіли, а потім, порадившись, кинулися вниз, розраховуючи, очевидно, напасти на нас з тилу. Наскочивши у вузькому проході на Редрата з мушкетами, вони побігли назад. Чиясь голова вистромилась із люка на палубу. «Униз, собако!» – крикнув капітан. Голова зникла. Всі 6 страшенно перелякані десь поховалися і принишкли. Тим часом ми навантажили нашу шлюпку по самісінькі борти. Потім Джойс і я вилізли через кормове вікно і щосили веслуючи помчали до берега. Наша друга поїздка дуже збентежила 2 матросів на березі. Наспівування «Лілі Булеро» знову вірвалось, і перш ніж ми встигли обминути мис, один з них вискочив з шлюпки і зник у глибині острова. Спочатку я хотів змінити свій план і знищити їхні шлюпки, але побоявся, що Сільвер із своїми бандитами може бути поблизу, і що ми втратимо все, коли поженемося за 2 зайцями. Незабаром ми причалили до берега в тому місці, де й раніше, і почали розвантажувати шлюпку. Зваливши на плечі, скільки могли, ми донесли наші припаси до укріплення і перекинули їх через частокіл. Потім, залишивши для охорони Джойса, самого, але зате 6 мушкетами, ми з Гентером повернули до шлюпки і знову навантажились. Таким чином, працюючи без перепочинку, ми перетягли весь наш вантаж. Джойс і Гентер зайняли позиції в блокгаузі, а я, веслуючи щосили, помчав назад до Іспаньоли. Ми ризикнули ще раз навантажити шлюпку, та це було не таким уже й ризиком, як може здатися. Наші вороги переважали нас кількістю, це безперечно, але ми були краще озброєні. Ніхто з бунтівників на березі не мав мушкета, і перш ніж вони підійшли б до нас на відстань пістолетного пострілу, ми встигли б застрелити принаймні 6 із них. Сквайр чекав мене біля кормового вікна. Весь його смуток одразу зник. Він спритно спіймав кінець вірьовки, який я кинув, і закріпив його. Ми знову почали поспішно навантажувати шлюпку свининою, порохом, сухарями. Потім захопили по 1 мушкету і по 1 кортику для мене, Сквайра, Редрата і капітана. Зброю і порох, що лишилися, ми викинули за борт на глибину 2,5 сажнів. Крізь прозору воду видно було, як виблискує осяяна сонцем сталь на чистому піщаному дні. Саме тоді почався відплив, і шхуна обернулася навколо якоря. Біля шлюпок на березі залунали голоси. Хоча це й свідчило, що можна не побоюватися за долю Джойса та Гентера, бо вони перебували далі на сході, але все-таки це змусило нас поспішати. Редрат залишив свій пост у коридорі і спустився в шлюпку, яку ми потім підвели до корми, щоб зручніше було зійти капітанові Смолету. «Гей, хлопці!» – гукнув він. «Ви чуєте мене?» З бака йому не відповіли. «Слухай, Абрагам Грей, я до тебе звертаюся!» Знову мовчанка. «Грей!» – ще гучніше закричав містер Смолет. «Я залишаю корабель і наказую тобі йти слідом за твоїм капітаном. Я знаю, що ти хороший хлопець, та й інші не такі вже погані, як хочуть здаватися. Ось у мене годинник у руці. Даю тобі 30 секунд, щоб приєднатися до мене». Пауза. «Та йди ж уже, хлопче!» – зів далі капітан. «Не примушуй нас марнувати час. Я ризикую своїм життям і життям усіх цих добрих джентльменів». Почувся шум боротьби, глухі удари, і на палубу вискочив Абрагам Грей. Щука в нього була порізана ножем. Він підбіг до капітана, мов собака, якому свиснув хазяїн. «Я з вами, сер», – сказав він. Миттю скочили обоє в шлюпку, і ми відчалили.
Отже, корабель було покинуто, але до частоколу ми ще не дісталися. Розділ 17. Розповідь продовжує лікар. Остання подорож у шлюпці. Цей наш останній, п'ятий рейс дуже відрізнявся від усіх інших. По-перше, шлюпка була страшенно перевантажена. П'ятеро дорослих чоловіків та до того ж троє з них – Трілоні, Редред і капітан – понад 6 футів заввишки. Цього вже було більше, ніж досить для такого маленького човника. А додайте порох, свинину, мішки з сухарями. Не дивно, що корма ледве виднілася над хвилями, і ми кілька разів черпали воду. Мої штани і фалди сюртука були зовсім мокрі, тільки-но ми від'їхали на сотню ярдів. Капітан наказав нам розмістити вантаж по-іншому, і шлюпка пішла рівніше. І все-таки ми могли перекинутися при першому ліпшому необережному русі. По-друге, почався відплив, отже була сильна течія з протоки на захід, а потім на південь, у море, через той вузький прохід, що ним уранці пройшла наша шхуна. Течія була дуже небезпечна для нашої перевантажної шлюпки. Крім того, вона відносила нас у бік от того місця за мисом, куди ми мали причалити. Коли б ми не справилися з течією, то опинилися б саме біля двох шлюпок, де щохвилини могли з'явитися пірати. «Я не можу спрямовувати шлюпку на частокіл, сер», – сказав я капітанові. Я сидів на кормі, а він і Редрет веслували, бо були найменше втомлені. «Течія відносить нас. Чи не можете ви налягти на весла?» «Ні, бо шлюпка зачерпне води», – відповів він. «Постарайтеся, сер, і тримайте прямо проти течії. Постарайтеся, будь ласка». Я помітив, що течія відносить нас на захід. Тоді я скерував шлюпку на схід, перпендикулярно до того курсу, якого ми мали триматися. «Так ми ніколи не дістанемося берега», – сказав я. «Це єдиний правильний курс, якого ми повинні триматися», – відповів капітан. «Треба йти проти течії. Бачите, сер?» – вів він далі. «Якщо нас знесе, нам важко буде знайти місце для висадки, не кажучи вже про те, що пірати зможуть напасти на нас. А якщо ми протримаємося, течія незабаром послабшає, і ми зможемо дістатися берега». «Та течія вже й так слабшає, сер», – зауважив матрос Грей, який сидів на носі шлюпки. «Ви можете трохи повернути до берега?» «Спасибі, голубе», – сказав я так, ніби між нами не було непорозумінь. Ми всі вирішили поводитися з ним так, ніби він увесь час був на нашому боці. Раптом капітан знову заговорив, і мені здалося, що голос його трохи змінився. «Гармата!» «Я вже думав про це», – відповів я, гадаючи, що він каже про можливість бомбардування нашого форту з гармати. «Вони не зможуть перевести гармату на берег, а коли б навіть і впоралися з цим, то їм не протягти її крізь хащу». «Ви гляньте за корму, докторе!» перебив мене капітан. Поспішаючи, ми знову забули про гармату, і на наш жах п'ятеро розбійників вовтузились тепер біля неї, знімаючи куртку, як називали вони просмолену парусину, що правила за чохол під час подорожі. І я пригадав, що ми залишили на судні ядра і порох для гармати, і що розбійники легко можуть добути їх із складу. «Ізраїль був у Флінта каноніром», – хрипко промовив Грей. Я поспішно повернув шлюпку до того місця, де ми мали причалити. Течія послабшала, і навіть повільно веслуючи, ми легко перемагали її, наближаючись до берега. Погано було тільки те, що ми стали бортом до Іспаньоли, і таким чином правили за зручну мішень. Я не тільки бачив, але навіть чув, як червонопикий негідник Ізраїль Генц з гуркотом котив по палубі ядро. «Хто серед нас найкращий стрілець?» – запитав капітан. «Містер Трілоні, безперечно», – відповів я. «Містер Трілоні, чи не підстрелите ви одного з тих молодчиків, сер, якщо можна Генца?» – сказав капітан. Трілоні був холодний, мов сталь. Він оглянув курок свого мушкета. «Обережніше, сер», – гукнув капітан, – «бо ви можете перекинути шлюпку, а ви всі будьте напоготові і зберігайте рівновагу, поки він стрілятиме». Сквайр підвів мушкет, веслярі перестали веслувати, і ми трохи сунулися на протилежний борт, щоб зберегти рівновагу. Все обійшлося так добре, що ми не зачерпнули ні краплини води.
Тим часом розбійники повернули гармату в наш бік, і Генц, який стояв з пробійником біля жерла, був дуже зручною мішенню. Проте нам не пощастило. В ту саму мить, коли трілоні вистрелив, Генц нахилився, і куля, свиснувши над його головою, вразила його товариша. На зойк пораненого відгукнулися не тільки голоси зі шхуни, але й багато голосів з берега. Обернувшись, я побачив піратів, які бігли з лісу і сідали в шлюпки. «Вони зараз відчалять, сер», – сказав я капітанові. «Надайте ходу», – закричав він. «Тепер нам треба рятувати себе, а не шлюпку. Якщо ми не встигнемо добратися до берега, все загинуло». «Відчалює тільки одна шлюпка, сер», – додав я. «Екіпаж другої, очевидно, побіг берегом, щоб перерізати нам шлях». «Вони добре захекаються, поки добіжать», – зауважив капітан. «Матрос на березі зовсім не те, що матрос на морі. Цих я не боюся. Мене непокоїть гармата і ядра. Гарматка моя стріляє бездоганно. Скажіть нам, сквайре, коли ви побачите запалений гніт, ми тоді змінимо напрям». Ми просувалися досить швидко, якщо зважити, що шлюпка була дуже перевантажена і майже не зачерпували води. Нам лишалося не більше як 30-40 разів махнути веслами, щоб досягти піщаної мілини, яка оголилася після відпливу. Шлюпка піратів уже не могла наздогнати нас. Ми сховалися від неї за мисом. Той самий відплив, що раніше заважав нам тікати, тепер не давав можливості нашим ворогам наздогнати нас. Загрожувала нам тільки гармата. «Добре було б зупинитись і зняти ще одного з цих молодчиків», сказав капітан. Але було ясно, що гармата вистрелить неодмінно. Розбійники навіть не дивилися на свого пораненого товариша, хоч він був живий, і ми бачили, як він намагався відповзти вбік. «Готово!» – скрикнув сквайр. «Стоп!» – луною відгукнувся капітан. Він і Редре так сильно загальмували веслами, що корма занурилась у воду. Сквайр попередив нас вчасно. Гримнув гарматний постріл – той самий, що його почув Джим. Пострілу сквайра він не почув. Ніхто з нас не помітив, куди вдарило ядро, але мені здалося, що воно просвистіло над нашими головами і що вихор, який воно зняло, був причиною нашого нещастя. Як би там не було, одразу ж після пострілу наша шлюпка почала повільно занурюватись у воду. На щастя, глибина тут була невелика, всього 3 фути. Ми з капітаном благополучно стали на дно один проти одного, а решта троє викупалися з головою і повиринали, відпльовуючись і відсапуючись. Зрештою, нічого страшного не трапилося. Ніхто з нас не загинув, і всі ми дісталися берега. Але загинули всі наші запаси. А ще гірше було те, що з 5 наших мушкетів не підмокли тільки 2. Мій, його я інстинктивно підняв над головою, коли стрибав у воду, і мушкет капітана. Він запобігливо повісив свою зброю за спиною замком угору. А решта 3 мушкети пірнули під воду разом з нашою шлюпкою. З лісу, вже зовсім недалеко від нас, почулися голоси піратів. Нам загрожувало бути відрізаними від частоколу. Крім того, ми боялися, що Гентер і Джойс не зможуть утриматися проти 6 піратів. Щодо Гентера, правду кажучи, ми були спокійні. Але Джойс нас непокоїв. Він був слухняний, ввічливий камердинер, міг добре чистити вбрання, але вояка з нього був нікудишній. Занепокоєні усім цим, ми поквапливо дісталися бродом до берега, кинувши на призволяще бідолашну шлюпку, в якій лишилася добра половина нашого пороху і провізії. Розділ 18. Розповідь продовжує лікар. Кінець боїв першого дня. Щосили бігли ми через ліс, який відділяв нас від частоколу, і з кожним нашим кроком голоси піратів лунали все ближче й ближче. Незабаром ми почули тупіт їхніх ніг і тріскотіння гілок у хащі, що їх вони ламали, продираючись. Я розумів, що нам не минути серйозної сутички, і оглянув курок свого мушкета. «Капітане!» – сказав я. «Трілоні б'є без промаху. Дайте йому свою рушницю, бо його мушкет підмок». Вони обмінялися рушницями, і Трілоні, мовчазний і спокійний, як і з самого початку, на хвилину зупинився, щоб перевірити заряд.
Саме тоді я помітив, що Грей не має зброї, і дав йому свій кортик. Ми зраділи, побачивши, як він поплював на руку, насупив брови і махнув кортиком, розтинаючи повітря. З усього було видно, що наш новий боєць не підведе. Пробігши ще кроків 40, ми дісталися узлісся і побачили частокіл просто перед собою. Ми підійшли якраз до середини його південного боку, а в цей самий час семеро піратів з боцманом Джабом Андерсоном галасуючи вискочили з лісу біля південно-західного рогу частоколу. Побачивши нас, вони збентежено зупинилися. Ми скористалися з цього і вистрілили. Стріляли не тільки я та Сквайр, стріляли за прикриття Гентер і Джойс. Чотири постріли гримнули майже водночас і зробили свою справу. Один пірат упав, решта поспішно сховалися в лісі. Знову зарядивши мушкети, ми прокралися вздовж частоколу, щоб оглянути ворога. Він був мертвий, куля влучила йому прямо в серце. Ми не встигли навіть зрадіти нашому успіхові, коли за кущів пролунав пістолетний постріл, над вухом їм свиснула куля, і бідолашний Том Редред захитався і упав на землю. Ми зі Сквайром відповіли на постріл, але стріляти нам довелося навмання, і, очевидно, наші заряди пропали марно. Знову зарядивши рушниці, ми підбігли до бідолашного Тома. Капітан і Грей уже схилилися над ним. Я тільки глянув на нього і одразу побачив, що справа безнадійна. Мабуть, швидкість нашої відсічі злякала піратів. І вони відступили. Бо ми без усяких перешкод змогли перетягти бідолашного старого єгеря через частокіл і занести його до блокгауза. Том стогнав і сходив кров'ю. Бідолашний старий. Він нічому не дивувався, ні на що не скаржився, нічого не боявся. І навіть ні на що не бурчав від самого початку наших пригод – аж до цієї останньої хвилини, коли ми поклали його вмирати в блокгауз. Він, мов троянець, один стримував ворогів у коридорі на шхуні. Всі накази виконував мовчки, покірливо і сумлінно. Він був старіший за кожного з нас принаймні років на 20. І ось тепер цей похмурий старий і вірний слуга помирав у нас на очах. Сквайр упав перед ним навколішки, цілував йому руки і плакав, мов дитина. «Я вмираю, докторе», – спитав Том. «Том, друже», – сказав я, – «недовго тобі жити». «Хотів би я розплатитися з ними за той постріл», – відповів він. «Том», – промовив Сквайр, – «скажи, чи прощаєш ти мене?» «Іба ж я можу прощати чи не прощати свого пана, Сквайре», – відповів слуга. «А втім, хай буде так. Амінь!» Кілька хвилин він лежав мовчки, а потім попросив, щоб хтось прочитав молитву. «Такий уже звичай, сер!» – додав він, ніби просячи пробачення. І невдовзі, не мовивши більше ні слова, помер. Тим часом капітан, за яким я стежив здивовано, витяг із скрині й туго набитих кишень купу найрізноманітніших речей – британський прапор, Біблію, моток шворки, перо, чорнило, корабельний журнал і кілька фунтів тютюну. Він відшукав довгу соснову жердину і з допомогою Гентера встановив її над блокгаузом у тому місці, де перехрещувалися колоди. Потім зліз на дах і прив'язав до жердини і розправив морський британський прапор. Очевидно, це дуже втішило його. Він зійшов униз і спокійнісінько почав перелічувати і сортувати припаси. Роблячи це, він іноді поглядав на Тома, а коли той помер, підійшов і покрив його другим прапором. «Не треба так сумувати, сер», – сказав він, потискуючи руку Сквайра. «Він загинув, виконуючи свій обов'язок, а воскресити його не в нашій владі». Потім він одвів мене вбік і спитав. «Докторе Лівсі, через скільки тижнів ви із Сквайром чекаєте на прибуття другого корабля?» Я відповів йому, що тут йдеться не про тижні, а про місяці. Тільки в тому випадку, якщо ми не повернемося до кінця серпня, Блендлі пошле нам на допомогу корабель, але не раніше і не пізніше. От і підрахуйте, коли цей корабель буде тут, – закінчив я. «Ну, сер, – сказав капітан, чухаючи потилицю, – за таких обставин нам доведеться скрутнувато, навіть коли дуже пощастить». «Що ви цим хочете сказати?» – спитав я. «Дуже шкода, сер, що ми втратили вантаж, який везли вдруге. Ось що я хочу сказати».
«Пороху і куль у нас досить, але провізії мало, дуже мало, докторе Лівсі. Мабуть, нам навіть і не доведеться шкодувати, що позбулися зайвого яйця». І він показав на покрите прапором тіло Редрета. В цю мить високо над дахом блокгауза пролетіло з ревом і свистом ядро. Воно впало десь далеко за нами в лісі. «Ого!» – сказав капітан. «Почали бомбардування! Та у вас не вистачить пороху!» Але вдруге вони поцілили краще. Ядро пролетіло через частокіл і впало біля блокгауза, здійнявши хмару піску, хоч і не завдало ніякої шкоди. «Капітане!» – сказав Сквайр. «Зі шхуни зовсім не видно блокгауза. Мабуть, вони ціляться у прапор. Чи не розумніше буде спустити його?» «Спустити прапор?» – обурився капітан. «Ні, сер, я цього не зроблю». І ми всі одразу погодилися з ним. Ішлося не тільки про честь і гордість моряка. Зберігаючи прапор, ми показували нашим ворогам, що нам не страшна їхня канонада. Увесь вечір тривало бомбардування. Одне ядро перелітало, інше не долітало або ж тільки здіймало хмару піску біля огорожі. Піратам доводилося цілитись високо, а тому ядра втрачали силу і заривалися в пісок. А осколки ядер майже ніякої шкоди нам не завдавали, хоча один з них попав у дах, а другий пробив підлогу. Тому ми незабаром звикли до канонади і звертали на неї уваги не більше, ніж на тріскотню цвіркуна. «В усій цій історії є одна добра річ», – зазначив капітан. «Як видно, у лісі перед нами зараз нема жодного розбійника. Відплив збільшився, і наші припаси, мабуть, показалися з-під води. Отже, викликаю охочих піти по свинину». Грей і Гентер перші вийшли наперед. Добре озброївшись, вони перелізли через частокіл. Але свинина дісталася не їм. Бунтівники були хоробріші, ніж ми гадали. Або ж вони покладали більше сподіванок на канонірське вміння Ізраїля Генца. Так чи так, але четверо чи п'ятеро з них виловлювали наші припаси і йшли бродом з ними до шлюпки, яка стояла поблизу. Один з матросів помало веслував, щоб течія не віднесла шлюпку. Сільвер стояв на кормі, віддаючи команду, і кожен з них був тепер озброєний мушкетом. Очевидно, вони дістали зброю свого потайного складу. Капітан сів на стовбур і почав записувати в корабельний журнал. «Олександр Смоллет, капітан. Девід Лівсі, корабельний лікар. Абрагам Грей, тесляр. Джон Трілоні, власник корабля. Джон Гентер і Річард Джойс, слуги і земляки власника корабля. Оце й усі, хто не зрадив своєму обов'язку. Сьогодні вони зійшли на берег, взявши з собою припасів, яких вистачить щонайбільше на 10 днів, і підняли британський прапор над блокгаузом на острові Скарбів. Томаса Редрета, слугу власника корабля, і його земляка убили бунтівники Джим Гокінс, Юнга. Тут я мимоволі почав думати про долю бідолашного Джима Гокінса. І раптом з глибини острова пролунав голос. «Хтось гукає нас!» – мовив Гентер, що стояв на варті. «Докторе, капітане, сквайре! Аго, Гентере, це ви?» – почули ми чийсь голос. Я підбіг до дверей і побачив Джима Гокінса. Цілий і здоровий, він перелазив через наш частокіл. Далі буде. Не забудьте поставити вподобайку і до зустрічі на каналі «Світ казок».